оригінальний жанр, його цінність у неповторності та дивовижності артиста. Саме з такою майстриною, яка показує надзвичайно складні номери, будемо знайомити вас і з радістю вам представити Катерину Павленко, артистку оригінального жанру, засновницю шоу. І Катя – засновниця декількох програм таких серйозних. І ми сьогодні зможемо побачити ваші світлини, подивитися, як ви працюєте. А зараз поспілкуємося. Раді вас бачити, Катю. Дуже взаємно. Дякую, що прийшли. Спасибо. У артистів зараз такий непростий час, коли пандемія і не так багато можна показати з себе, але ми так сподіваємося, що скоро це все завершиться і можна буде активно вже всіх дивувати своєю неповторністю, майстерністю, красою, так? Так, звісно. Пригощайтесь, чай. Благодарю, спасибо. З лимоном, будь ласка. Без конфеток, да, за фігурою ми сидим. Так, а як же? Спасибо. Катя, розкажіть, будь ласка, з приводу того жанру, який ви для себе обрали, то ви артистка. Ви раніше в цирку працювали чи як? Як так вийшло? В прошлом я гімнастка. Я професіональна гімнастка, мастер спорту по художественной гімнастиці нашої школи Олімпійського резерву «Спартак». Как раз я ее воспитанница, обожаю эту школу, она взращивает прекрасных спортсменов. То есть я профессиональный спортсмен. И как-то это все вот шло к тому, что мне хотелось дарить красоту, свой опыт, свои навыки куда-то в массы. Тренером я тоже работала, мне хотелось еще вот быть самой, скажем так, в центре внимания, да, артисты, мы же все любим вот это вот А як же? Ви просто дуже гарна. Вам хочеться, мабуть, не просто зробити номер, а ще щоб і це все блищало, щоб був відголос, щоб це було шоу. Щоб люди аплодировали, щоб їм нравилось, щоб вони смотрели, восхищались. Это, конечно, быть украшением каких-то вот мероприятий, радувати гостей, це от прям моє. Я прям очень это... Ви це любите робити, конечно. Так? А як ви тренуєтесь? Чи досі доводиться да. вам? Как видите, я в прекрасной форме. Чудово, я занимаюсь и в залі, и до сих пор еще растяжкой занимаюсь, и, конечно, репетирую свои номера. Есть у меня, я арендую зал, чтобы готовиться тщательно к мероприятиям и показывать классные номера. Так, да. А спорт? Це вже все у минулому? Да, профессиональный спорт уже в прошлом. Я ушла из профессионального спорта, наверное, лет 10. Не будем подсчитывать, сколько мне лет. Упустим этот момент. Я думаю, не треба. Тому що це не має сенсу. Дуже жінка, вона завжди молода. Дякую, мені дуже приємно. Це дуже навзаєм. Слухайте, ви навіть мене трошки вдохновили на українську мову. Дивіться. Це дуже класно, дякую. Да. Тобто спорт займав дуже велику частину моєї житті. 90% моєго часу. Професіональні спортсмени мене поймуть. Ну, видите, от так от переросло це в таку професію інтересну. А от кажуть, що вік спортсменів справді він досить такий короткий. Ну, тобто там до 15-16 років це активно може бути. Бути, так, ну ще плюс і ще там може. А потім все, потім тренерська діяльність, і ви залишаєтесь осторонь тих подій, які могли би бути разом з вами. Тобто у вас, вас вже не видно, але видно ваших вихованців. То така кар'єра вам, мабуть, не дуже підходила. Так, да, ви совершенно праві. Мені хотілося бути ще самою на вершині, скажімо так. Тому, собственно, я і создала це шоу для себе. Ну, есть у меня еще, конечно, помощницы, есть мои протеже, да. Но главной героиней этого всего действия являюсь я. И я это все делала для себя. А как мы знаем, что человек для себя способен свершить горы, правда? Ну, вот, если хочется, то будешь это делать. Так. Ви обличчя, ви сила цього номеру, я і мозги, і руки, собственно. І все треба зробити самотужки. Чи було складно почати, бо справді, щоб хтось повірив, щоб хтось побачив, захотів таке дійство, то треба було прикласти багато зусиль. Ви праві, на 100%. Це було невероятно складно. Я починала своє перше шоу, я пам'ятаю, як зараз, як я. Я, собственно, сама ще роблю ці костюми, і піар, і продвіження, і костюми, і ставлю на номера, это все сама. Ну, я это люблю, я это умею, правда, мне это не в тягость. Это было невероятно сложно. Это первое шоу мы запустили. Мы, это, я говорю, да, как бы мы, ну, помогали, и фотографы. Ну, кто вам так, звичайно, да, и мой муж, соответственно, это моя очень большая опора и вера в меня, моя семья. А мы зараз бачимо, как у вас дещо виглядає. Да, это было, собственно, мое первое шоу. Я запустила его лет 7 назад, кажется. Очень красивые костюмы и перья. Это все мне хотелось вот нести какую-то любовь. Это нежная птичка. А вот это сердечко.
Парочка, да. Бачите, вона така тендітна-тендітна. Да, прям... І дуже така легка, невимушена. Тут, знаєте, поєднання і спорту, і мистецтва, і всього разом. І ну, не відчувається таких спортивних ривків. От як да, у спортсменів. У них завжди все дуже гарно, гармонійно, але видно, що вони напружені. А тут таке все розслаблене. Таке, да, нужно, щоб зритель отримав удовольствие, ти должен максимально расслабиться и отдать свою вот легкую энергетику в зал. Если ты будешь зажатый как спортсмен, это не спорт. Это не спрацює, это не получится. Ты даришь контакт зрителю, ты даришь свою энергию, и она должна быть максимально мягкой и заполонить собой весь зал. У меня прям мурашки. Представляете? Я вас приглашу на виступление, обязательно ви должны это посмотреть. Так, це треба побачити, а ми бачимо, як це все виглядає навіть на світлинах, ну просто дивовижно. Класно, от я смотрю, не вірю, що це я. Так, світло, у вас є декілька, мабуть, помічників, які вам виставляють світло, підбирають звук. Да, так? Да, хто, да, да. Хто ще з вами працює? Чи це близькі вам люди, чи це, можливо, просто ваші там наймані вже люди, да, так, это... які разом з вами працюють? Да, так, да, це наймані люди, скажімо. Так, конечно, идеи мои. В принципе, все это шоу, это идеи мои. Это делались реквизиты по моим, как бы, по моему заказу, по моим чертежам, по моему росту. Очень важен размах ног, да, чтобы делать элементы, шпагаты. Все это просчитывалось, чтобы это было легко перевозить. Все это мы просчитывали, высчитывали в математической прогрессии, в арифметической, чтобы это было все максимально круто. Вот это вот вы видели сердце, вы видели месяц. Это единственные такие штуки красивые в Украине. И не они мои. Ничего. Нет, так? Пока а нет. Туди сідати, лягати, робити там такі... Уже не страшно. Уже не больно, не страшно, уже все, да, це ж все крутиться, це все вращається. Уже не страшно. Ти привикаєш, ти кайфуєш. У мене во время номера я ще успіваю посмотреть там в глаза кому-то чи із дивляться? Гостей, ага. Да, що вони там і як вони, хто там хлопав, хто там не хлопав. Звісно ж, всі хлопають. Ну, в общем-то, да. Ви потім реагуєте на них, а конечно. Ви якось можете поспілкуватися чи ні? Ви така експресивна дуже дівчина. Очень. Представляєте, що со мною твориться на площадке. Это же треба просто... мовчати. Да. Ну, ти, ну, это как бы некорректно что-то делать и разговаривать. Ну, это некорректно. Ну, мы же колись... все-таки... Ну, так, звичайно. Ну, если кто-то подойдет, что-то спросит, конечно, я отвечу, да, там, я не буду молчать, типа, ну, нельзя, да, мы там... А, вообще нет, мы не разговариваем. Ну, це ви зараз поставили такий. Можливо, колись захочете у іншій варіації. Я не знаю, я просто так думаю, накидывайте варіанти, одно, да. Так, все одно ж ви розвиваєтесь. Конечно. І кожного разу з'являються якісь такі неймовірні ідеї. От починали з рівних площин, так? Да. Прийшли потім на серце, і на все крутиться. Місяць. Ідей куча. Ідей куча, і хочеться це розвивати. Не просто одного артиста, да, випускати на площадку, щоб це було масове шоу, щоб це було не несколько жанров возможно, знаете, это же и разговорный, и там артистический, цирковой жанр, это все. Есть идеи, будем воплощать. Так, а ось те розтягнення, я дивилася, ну воно просто таке складне, мені здається. Тобто ви постійно в розтягнуті, не було да. травм якихось? Так? Були травми, вони є і до сих пор, і спини, і колені, і это, ну, послушайте, это же спорт. В начале был, но без этого никак. Це ви травмувалися, коли ще були спортсменкою? Да, ну і на шоу на этом тоже я травмировалась пару раз, і пару раз були падіння з висоти. Ну, слушайте, ну не об этом, это правда, видите, все прекрасно, все хорошо. Звичайно, але ж все одно, це ж, мабуть, немає страховки, немає нічого. Ні, а неудобно вешать страховку. У мене було интересне таке шоу, я работала за границей, открывался там такой шар, и как-то на репетиции я просто из него выскользнула. Он только подымался, метра два был, и я так, оп, на спинку упала. Ну, що, встал, потім отработав шоу нормально. Но через три дні я поняла, що щось трошки не гаразд. Ну, послушайте, це таке, це у всіх буває, це нормально. Ну, Кать, ви знаєте, от справді артист, він же ж єдиний в такому от варіанті, ну, так? Да. Його треба берегти. Да, що ну... я маю на увазі, можливо, спасибо. Для себе якусь там, не знаю, щось підстелити, хоча б на тренуванні, щоб м'якше було. Ну, вже потім підстилали, звісно, вже потім там ми пыталися страховки вешати, ну, все равно, оно, конечно, ну, неудобно там так технічно зроблено, що нікуди її повісити, просто випадок. А ми знаємо багато прикладів, коли спортсмени і справді траплялися такі. Ну, особливо це цирка, цирку да, стосується. Да. Коли вони там, от, наприклад, артисти, вони на високих... Очень там, високо. Так, очень, дуже високо да, вони піднімаються. Красиво. І часто буває таке, що щось не спрацьовує. Ну, це, да. як то кажуть, відголоски вашої майстерності. Все одно якось треба з чимось змиритися. Тобто ви готові, ви вже виходите на велику сцену, вас бачать, ви повинні дарувати шоу, емоції, то ви вже з цим працюєте. А на інше не звертаєте увагу, так, виходить? Абсолютно.
Абсолютно. Послушайте, ну, бывает всякое, но мы сконцентрированы только на хороший исход. Но переживаю я перед каждым выступлением, как первый раз. У меня трясутся ручки, все-все-все. Но как только ты выходишь на сцену, все. Ну, то есть смысл там, мандража уже никакого нет. Но за кадром, пока это плюс, это все смонтируешь, это такой довольно-таки массивный реквизит. Пока ты это все настроишь, свет, там, LED-ленты, это все. Пока ты себя подготовишь, нервничаю невероятно. Я не знаю, как выступают большие артисты, там з силами, з огромними шоу, масштабними. А всі нервуються, всі. Ми зараз знову бачимо таку красу, це вже в таких легких тонах, такі, знаєте, блакитні. Ну і яскраві у вас є також. Тобто такі виступи досить... Трошки ексцентричні, мабуть. Вони всі різні, вони всі різноманітні. Це класно. Ви можете бути різною і стараєтесь зробити щось таке. Так? А на Новий рік ви ж будете щось готувати? Чи буде у вас програма новорічна? Так, є новорічна програма. Мабуть, зараз я не можу відкривати всіх секретів. Не будемо секрети, так, але хоча б скажіть, да, що так, буде. Так, буде у Дніпрі, буде новорічна програма. Ви будете так. Там така фея? Я буду, там дуже святкова червна фея, так. Да. Угу. Да, білявочка, ви правильно говорите. В світлому чи в темному? Я думаю, ну, хоча б один секрет розкажу. Ще ми не дійшли згоди, який це має бути концепт. Ще, ну, ще на стадії переговорів, все... так. Вирішуєте, да. Але щось повинно бути дивовижне, так, Катя? Так, да, це буде дуже красиво. Я вважаю, що горожани нашого міста восхитяться, їм подобається. А як же, вони повинні бачити цю красу. Звезд треба знати в лицо, правильно? Катя, ну, з приводу таких серйозних шоу, ми вже побачили, що ви можете, що у вас є сили натхнення. Є запал. Запал є. Готові ви до таких якихось масштабних заходів, коли це зробити треба буде з додаванням якоїсь техніки, можливо, так, щоб це все було, як ви вже сказали, не одна артистка, наприклад, а декілька, не один вид світла, а це все буде якось, не знаю, рухатись. І коли це буде? Ой, коли це буде, послушайте, карантин так нарушив всі, чесно вам говорю, всі плани. Уже должно быть больше. Я знаю, что я буду делать. Я знаю. Ну, то опять же, да, извините, но я никогда заранее не загадываю, никогда не говорю, да, там, о предстоящих каких-то премьерах. Да, это будет. Это будет однозначно. Возможно, целый мюзикл. Мне это моя мечта просто. И я уже думаю, что, как это воплотить, с кем, кого подключить, каких артистов, каких днепропетровских артистов, каких умельцев технических, как это все сделать и на высочайшем уровне. И быть, собственно, и продюсером этого шоу, и постановщиком. Да, это тяжело, но как уместить здесь все, если хочется вот, просто вот разорвать, и рвать и метать. Ну, послушайте, ну, значит, правда. Все вийде, якщо хочеться це зробити. Конечно. То треба йти вперед до своєї мети. Ну, наостанок хочу запитати, від чого ж ваш успіх залежить? Успіх вас як артистки оригінального жанру. А як артистки? Очень интересный вопрос. Послушайте, это такой равносильный вопрос, как будто бы о миссии. Да, вот. Можно, мне кажется, они вони трошки тотожні, ці питання. Мне кажется, что очень важно, вот, что ты несешь в себе, как артист. Да, какой посыл ты даешь, что чувствуют зрители, когда смотрят на тебя, они чувствуют восхищение, удовлетворение, им нравится. Все-таки нам нужно зрелище, да, мы все равно жаждем хлеба и зрелищ, понятно, хочется смотреть на что-то прекрасное. И я считаю, что в этом и моя миссия. Я даже просчитывала себя по нумерологии. Это реально моя миссия, чтобы быть артистом, нести в массы красоту. Я повністю на своєму місці. 200%. Звичайно, Кать, ми вам бажаємо великого Спасибо. Успіху. Нехай і зараз збуваються ті задуми серйозні, вже такі великі, Спасибо. Щоб все вдавалося, ті номери, шоу, нехай люди згуртовуються і також будуть за одну ідею, бо тільки так вийде щось цікаве. Тільки колаборації зараз допоможуть. Так, звичайно. Да. Будемо сподіватися, що скоро завершиться той етап, який ми всі переживаємо. І ми вийдемо нарешті вже вільно і будемо дивитися усі номери, всю цю красу. Да. Кать, а вам успіху, звичайно, внутрішнього, знаєте, щоб Спасибо. Цей внутрішній успіх вам давав і зосередженість, і спокій, і впевненість у тому, що все вийде, ви все зробите, все Спасибо. Зможете. Ось так, Катерина так Павленко, артистка Спасибо, оригінального жанру, Спасибо. Була сьогодні в нашій студії. Будемо раді бачити вас ще з новими програмами, з новими ідеями. А вам усім хочеться побажати гарних вихідних, нехай все буде добре. І, звичайно, залишайтеся здоровими, щасливими. І зустрінемося вже у понеділок о 13:30. До побачення. We'll be right back.